100 метрів за 11 секунд. Стільки знадобилося для перемоги студенту третього курсу Інституту фізкультури та спорту Никиті Капітонову. Спортсмен каже, головне – це правильно розрахувати свої сили. Старт програв. Со стартом не дуже вийшло. Але вже на половині дистанції я вирвався вперед і впевнено добіжав до кінця. Я знав, що вийшло, що я виграв. В першому забігі, коли проход в фінал був, я не додав в кінці, знав, що залишились сили і зберіг їх на фінал. У жінок на цій спринтерській дистанції першою на фініші була 16-річна Софія Чумак. Вона навчається в обласному училищі фізичної культури. Переможний результат – 12,8 секунди, і це особистий рекорд дівчини. Після цього карантину багато чого потерялось, багато треба було старатися, щоб хоча б зараз було 12,8, треба на результат працювати. Ну, я за себе рада. В іншому секторі стрибків у довжину не було рівних 19-річній Інні Сидоренко. У своїй найкращій спробі спортсменка показала результат 5 метрів 94 сантиметри. Дівчина розповідає, вона навчається у консерваторії імені Глинки і поєднує заняття академічним вокалом з професійним спортом. Не скажу, що це кращий результат, тому що місяць назад я вже соревнувалася на чемпіонаті України. Ну, і коли я готувалася до чемпіонату України, я показала на цьому же стадіоні результат 6.14. Сьогодні мені не вдалося справитися з вітром, тому результат немного хуже. Бігові естафети – це завжди родзинка будь-яких змагань. Естафета 4 по 100 метрів проноситься миттєво. Для спортсменів необхідно не проспати старт і вчасно передати естафетну палицю партнеру по команді. В жіночій естафеті 4 по 100 метрів перемогла команда Інституту фізичної культури. Натомість чоловічій найкращий результат показали бігуни Університету внутрішніх справ. Для них перемога стала легкою і невимушеною, кажуть хлопці. Спокійно, легко, не напрягаюся. Тобто ми б готувалися на це. Слажена команда, хороша передача, тренерська, ну, робота провела вірно. Легкоатлетичний чемпіонат Дніпра серед вищих зібрав 18 команд. Загалом майже 400 спортсменів. На бігових доріжках в секторах для стрибків змагалися як любителі, так і досвідчені легкоатлети. Радує те, що достатньо велике кількість людей участвує в соревнованнях і неплохі результати. Особенно вот в барьерном беге, в прыжках в длину, я еще все результаты не знаю. Ну, это 100 метров неплохо пробежали. У другий день змагань спортсмени розіграли медалі у бігу на середній дистанції, потрійному стрибку та штовханні ядра. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».